Черкаський водний патруль взявся ловити і карати браконьєрів. На Черкащині вже майже тиждень діє заборона на риболовлю щовна, та місцевих таке не зупиняє. Патрульні кажуть, порушники вигадують усе нові способи отримати улов, навіть сітки вже ставлять так, що у воді їх не видно. Відтак рибозахисникам теж доводиться вправлятися в методах відлову браконьєрів. На риболовному рейді побували і мої колеги. Кілька годин після світанку, а на річці Вільшанка рибалки вже вправляються у найкращого мисливця. Рибні розваги зупиняють рейдовики. Ви зараз знаходитесь в 500-метровій зоні від гідроспоруди. На даній території ловити заборонено. Дехто з них таки змотує вудки, інспектори ж рушають перевіряти далі. Паук. Заборонений знаряддя лову. У інспекторів свої міри здобичі. Ось цей улов великий. Сітка довжиною майже в сотню метрів. Рейд із води виходить на сушу. Тут інспекція перевіряє, чи не везуть браконьєри риби й заборонені пастки у власних авто. Подождіть, почекайте, а що тут у вас? Це лодка складена, а за лодочкою що там немає? А за лодочкою робочі інструменти. Аби покращити відлов порушників, об'єдналися одразу кілька інспекцій. Тут і рибохорони, і екологи, і водний патруль. Усі зазначають, браконьєри стають усе більш винахідливими. Нині вже навчилися ставити майже невидимі сітки. Зараз сітки можуть ставити на якоря. Їх притоплюють у воді. Тобто ми, коли йдемо по воді, лодкою йдеш, ти її можеш відразу навіть не побачити. Для цього застосовуємо трал, тобто на шнурку або на якійсь мотузці прив'язуємо металеву, будь-який кусок металу і по дну тягнемо його. Нині у підводних мешканців період нересту, тож вилов заборонений павуками, сітками, також із човна, на дві вудки та у невстановлених з берега місцях. За покарання – штраф. Від 51 гривні до 170. Це на любителів, так, не грубе порушення. За грубе порушення – це частина 4 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це судова стаття і вже з цими порушниками вирішується в суді. За ці 4 дні заборони на Черкащині склали вже сотню протоколів. Також вилучили кілька десят сіток. Ірина Малькова, Віка Новини.